І тут мій колега Артур Шалак вривається у цю студію. А все не випадково, тому що ми вже активно підготувалися до святкування, правда ж? Отож, хочемо вам нагадати, що саме сьогодні святкують в Індії день весни, день Холі. Про це свято будемо сьогодні дізнаватися більше, адже до нас завітали гості. Зокрема, це прес-секретар Тернопільського національного медичного університету Яніна Чайківська і ще багато гостей. Доброго ранку. Доброго ранку. Друзі, раді вас бачити, Яніно, але в першу чергу давай представ свою величезну команду. Так. Сьогодні ми прийшли. Це Маян. Hello. У нас один з таких організаторів всяких святкувань. Це в нас Прагапаті. І Hello. Хумера. Hello. Hello. Дуже приємно. Клас. Ну що ж, будемо дізнаватися більше про це свято. В першу чергу, як воно виникло, так, як його святкують в Індії. Нам одразу це цікаво в першу чергу. Guys, let it be about history of this holiday. Okay. Holi is basically a festival of colors. It is celebrated as a victory of Hiranyakashyap, of Vishnu over Hiranyakashyap. Hiranyakashyap was a demon king. He wanted everybody to worship him. But his son Prahlad, his name was Prahlad, he did not worship him. So he did not like it. So he had a demon sister too. Her name was Holika. So he told her to kill his son. And Holika has a magic power that she is not like, she's not affected by fire. If she sits in the fire, she won't burn. So she told Prahlad to sit on her lap and then she sat on fire. But the gods did not like her evil intention. So the gods took away her power and Prahlad was saved by the gods and Holika was burnt away. So that is why we burn the thing, like we burn woods one day before Holi, and Holi celebrated as a victory of Вишну over Hiranyakashyapu. Ну, в них завжди будь-яке свято має певну легенду свою дуже давню, таку міфологічну. І тут вона розказала про царя демонів, який хотів вбити власного сина, тому що той визнавав Вішну, поклонявся Вішну. І його сестра цього царя, вона мала особливо магічний дар, тобто вона не горіла в вогні. І відповідно він сказав, щоб взяти сина на руки і занести вогонь, його там лишити, бо вона би не згоріла. Але Богові це не сподобалось, він забрав цей дар, накрив сина кольоровим покривалом, відповідно звідси і піде вже назва. І згоріла його тітка, а син лишився живий, і відповідно перед святкуванням Холі в них відбувається спалення такого, як би кажуть, чучела цієї злої жінки. Трошки так? В нас таке, знаєте, подібне от скупала, де ми Мару спалимо, таке щось таке саме подібне, як в них. А вже на другий день в них відбувається саме кольорове свято. От така прадавня, як перемога, та. Прадавня легенда нам зрозуміла. А що стосовно сучасної інтерпретації цього свята? Бо наскільки я вичитала, що це своєрідне свято символізує зустріч весни. От як зараз, в 21 столітті, відбувається святкування Холі? And some words about new days, how you celebrate, and what means this festival for you? Okay, so basically this festival means like victory of good over evil, and it is celebrated as different types all over the India. Like we have mainly 11 types of Holi. It is like each type of Holi belong to each state of India. Like I belong to state Haryana, and we have a Holi. It is celebrated with the help of using cloth ropes, you know, maybe. Mm-hmm. Like tightly braided ropes, and other states like Punjab, they celebrated by showing their martial arts skills, and it is different for like each skill, each state. For Goa we has Shimgu, and for Maharashtra we have Shimga, like this. Ну, в них, знаєте, Індія дуже країна така специфічна. Я дуже часто кажу, Індія – це як 50 чимось країн в одній державі. І в них кожен штат відрізняється. Звичайно, в них міфологічна основа, це в них досі залишається. І вони вірять, що це перемога Бога над злом. От, але вона штату Гар'яна. В них святкують в один спосіб, вони там готуються в інших штатах по-іншому. Тобто все залежить. Я знаю, що, наприклад, в Вріндавані в них не Холі, не кольори, а вони роблять солодощі, кидаються солодощами і так далі. Тобто все залежить від штату дуже багато. Тобто можна не тільки повеселитися, а ще й посмакувати чимось. Ну, взагалі в них на всі свята, бо от
Маянг хотів попробувати вночі зробити гулаб джаму, не принести, але каже, не дуже вийшло. Що це таке? А це таке солодке, це такі солодкі кульки. Вони вимочуються в сиропі з трояндової есенції. Вони дуже смачні. Тобто це традиційна страва. Так. Actually, I tried my best, but you know, boys can't cook. What I can do? Каже, він, я пробував, але хлопці не дуже добре вміють готувати. Каже, я вирішив, що... What I can do? От так, що... Також нам цікаво, звідки пішла саме традиція обкидатися різноманітними, так, спеціальними цими фарбами, яка їхня взагалі історія, адже вони такі барвисті, весь світ знає про це свято, але я, зокрема, не знаю, чому саме це роблять, так, і хто полюбляє це робити найбільше, якщо говорити про Індію, чи це свято суто серед молоді, чи абсолютно усі беруть у ньому участь активно? About colors, yes, maybe you know about tradition when... people start to play with colors, okay, and why you use these colors. Yes, actually this story belongs to Radha and Krishna. They start playing with colors, not like colors, they start playing with flowers. Actually that time colors made from flowers. So they just throw colors and play with the colors, you know, by showing their love, you know, just for love. And they start playing with colors. Так, каже, що це теж походить, має своє таку, кажемо, міфічне походження. Коли Радга з Крішною вони започаткували, але це не були фарби, це були обкидання квітами. І в них фарби, зараз у вас на столі, фарби цілком натуральні, це натуральні порошки. Це вже в сучасну епоху почали виробляти штучні. І, але ми завжди, якщо вони тут бавляться в холі, ми просимо їх привозити натуральні. Тому що натуральні зроблені або з перетертих трав, або з перетертих мінералів. І дуже часто це в Індії, коли починається сезон весни, це ще є профілактика всіх захворювань. Тому що їх навіть корисно вдихати, вони мають антисептичну дію, вони дуже корисні для шкіри, для волосся. Що цікавить мене момент, чи є якийсь символізм у певному кольорі фарби? Тобто, чи є якісь обов'язкові, наприклад, там палітра фарби, якими можна обсипатися, так, обкидатися? Maybe you know, each color has some symbols, some meaning. Yes. Yes. The pink color, it basically represents rose or some flowers which are red or pink in color. Because previously, like in ancient times when Radha and Krishna used to play Holi, they used to play with colors. But when evolution took place, people used to make colors made with flowers. So like it represents basically, like yellow one represents sunflower, something like that. Ну, це все ж, знову ж таки, пов'язане, кольори пов'язані з тим, з яких квітів вони робилися. Тобто, якщо у вас рожевий на столі, це пов'язано з трояндами так, і перетерти. Чи пахне троянди? Не знаю. Понюхай. Жовтий ви виготовляли соняшникових пелюсток і так далі. Тобто, все, я кажу, пов'язані кольори. Тобто, все, що було в природі, кольорове, з нього можна було зробити порошок, відповідно, того кольору він і був. Друзі, ми от бачимо на власне нашій плазмі і наші телеглядачі на своїх екранах, що та свято надзвичайно барвисте, надзвичайно кольорове. Там дуже багато фарби. Хочеться відчути себе власне теж частинкою цього свята, але цікавить мене ще момент стосовно традиційного одягу. Чи є якийсь обов'язковий одяг, який потрібно одягати саме на це свято? About traditional dress on this day. I know that in India everybody invite, after that you can tell something. Yeah. So like basically in India we all prefer to wear white, like white traditional, you know, this is kurta and salwar or something like that. And all boys wear kurta pajama white because like on white color we can see the colors easily. If we wear like dark colors we will not be able to see the colors. Ну, вона каже, що, як правило, в це свято, от саме в день, коли обкидається, всі стараються вдягнутися в білий колір. Тобто, от дівчата зверху, зараз вони кажуть курта, ну, я ще кажу, на це каміс. Це традиційний такий верхній одяг і такі штанці сальвар, вони говорять. Так само хлопці вдягаються в біле, тому що, каже, коли кидають на вас колір, білий колір, ну, відображає всі інші. Бо якщо ви вдягнете в темне, то не так буде видно кольори. Але, як правило, я знаю, що вони купують це
одноразовий одяг, тому що вони спеціально купують саме з самої простої тканини, тому що до кінця дня ви просто чорні від змішування кольорів. І дуже багато, як ми встигли побачити, там фарб надзвичайно багато. Цікаво також нам дізнатися саме в Індії, як все це відбувається. Чи планується якась година, до прикладу, о 10-й всі виходимо на вулицю, бо будемо всі одразу кидатися фарбами. Чи як це зрештою відбувається все? Describe how this holiday started, because maybe some schedule or not. What depend when you will start, when start in India, this, when you play with colors? Like in past time or like in now, present? Now, actually we have 2 days. Mm-hmm. Basically one is Holi and the second day is Fagua. Mm-hmm. Okay, so first day Holi, we just burn some, you know, fire sticks. I talked about that. And second day, we wear clothes and start playing Holi maybe in morning and till end of the day. It depends. Тобто цілий день можна, ніякого розкладу немає. Тобто можна собі дозволити веселитися так, скільки завгодно. Я, направду, проводжу певні такі аналогії з українським обливаним понеділком. Обливаним понеділком. Це майже так. Та сама традиція, так. Тому що в деяких штатах є обливання водою, а не кольорами. Мені здається, нам було б гарно об'єднати. Знаєш, перше розкидаємося фарбами, потім обливаємося водою, якраз з одягом все гаразд, тоді все ок. Але насправді, власне, під час обливаного понеділка не можна ображатися, коли тебе облиють водою. Це навпаки, за честь, коли ти дотичний до цього свята. Холі так само не можна ображатися. Тобто ні в якому разі це не ображати. Це єдине свято в Індії, яке стирає всі кастові межі. Якщо не говорити... можна ображатись, бо це вважається благословенням. І, відповідно, вони дозволяють собі один раз в рік випустити пар, виваляти навіть чиновників. Дозволити так, щоб... собі все, так? Так, так. It's about that if somebody play with you with colors and push on your colors, you cannot offer this person. Yeah, it's like Burana Manoholi here. Yes. Житали ви також про традиційну їжу. Хочемо дізнатися, що там ще готують саме в цей день? Чи є ще якісь трави, які, зокрема, мають бути сьогодні на столі? About special food for Holi. Okay. In Holi, we basically made some sweets because it's like a celebration of victory. Mm-hmm. So, victory means sweets. Like something meetha. Meetha means sweet in Hindi. Mm-hmm. So, we make sweets like gulab jamun. We make jalebi. Jalebi is like basically circle thing. And we make barfi. There are different types of variety of sweets in India. Anybody can make anything. Like, there's not any specific sweet. We can make anything. But in North India, we have a specific sweet for Holi. It's called gujia. Gujia. You can say it, I think maybe sweet. It's like a deep fried vareniki. Sweet vareniki, you can say. Знову ж таки, тут від штатів залежить, так? Бо Хумера розказала про такі традиційні, бо я, наприклад, не знала про північ, то що в них особливий солодощі, але це дуже такої, як глибокої прожарки наші солодкі вареники, розумієте, це в них специфічне. Бо... Вареники фрі. Вареники фрі, але солодкі, розумієте? Тобто, бо Хумера розказала про такі традиційні солодощі, як джалебі, гулаб джамуни і барфі. Ну, я їх знаю, сама вмію готувати, бо джалебі – це таке солодке тісто, але воно такими смажиться тоненькими кружальцями. Такі вони, так, як спіральки виходять. Гулаб джамуни, я розказала, це кульки вимочені в рожевому сиропі, і барфі – це... Молоко вварюється до такої консистенції згущенки, але що ви можете з нього скатати кульки і там з горішками, і зі всім решту. Я думаю, що кожне свято супроводжується музикою. Зокрема, в Україні зазвичай все так і відбувається. Завжди це йдуть пісні, завжди це йдуть певні танці. Як щодо музики в цей день, так? Що? Бо я побачу, що одразу танцюють на екрані. Яку музику в цей день полюбляють, які надають перевагу? Це щось народне має бути, так, все ж таке, традиційне чи сучасне може бути теж? About music on these days. It's traditional music, folk or Bollywood music. Which music? We prefer both types because like there are some specific songs in Bollywood for Holi, like those are really meant for Holi, and also in our cultures we also have some old ancient, like not so ancient but like old songs from all times.
Ну, використовують різну музику. Як таку дуже давню їхню фолькову, бо вона в них гарно збереглася. І так само Болівуд продукує багато фільмів, де є якраз оце от святкування Холі, і спеціально під це пишеться відповідна музика. І вони, а в них то скільки Болівуд і музика, це в них майже як окрема релігія, скажімо так, то вони дуже це використовують. І потанцювати – це завжди привід. Так. Я думаю, ви зі мною погодитеся, що карантинні обмеження внесли свої певні корективи в святкування, ті чи інші, і для українців, і зрештою для свята Холі. Яким чином святкуватимете, чи вже, можливо, святкували, так, цьогоріч? About Holi, because we have quarantine in our country and your country. And how you will play Holi? Recently, there are a lot of COVID cases in Maharashtra. So in my state, I'm from Maharashtra, I'm from Mumbai. So in my state, recently Holi is banned. Like you can celebrate it in your home or in your society, but you cannot do any social gatherings like 100 or like more people than that. 5 people, 4 people only at home, not outside that. Ну, вона каже на штату Махараштра і каже, в Індії дуже багато випадків ковіду. І загальних святкувань не буде, але ви маєте право святкувати вдома в колі родини або десь от в своєму середовищі, але так само не збиратися там певної кількості людей. Ну, у нас вони так само не святкували цього року. Ми єдине зняли відео для них. Вони самі, це була їхня ініціатива. Вони знімали відео, вони підготували декілька танців. Це був один Болівуд, один Бхангра. Вони просто, їх було максимум 15 людей, тому що більше не дозволено. І це, як можемо побачити на своїх екранах, відбувалося все на вулиці, так? Так, тільки на вулиці, і це було не більше там півгодини. В них було виділений час тільки для зйомок. От вони зняли певну частинку, другу частинку, третю. Це було зроблено суто для того, щоб вони могли хоча б так віртуально всі побути разом і от відчути цей настрій свята. А з іншого боку, в нас ще один такий як флешмоб, тобто ми чекаємо, от мають надсилати студенти, які зараз перебувають в Індії, фотографії, як вони святкували вдома, і ми це все будемо публікувати. Ну, якось так компенсувати, щоб, ну, скажімо так, ніби не можемо, але з одного боку свято повинно бути. Друзі, завжди ми запитуємо в іноземних студентів, завжди цікавимося, зокрема, про їхні традиційні свята, але також цікавимося, які вже українські свята їм встигли приріднитися, сподобатися, які, можливо, навіть собою потім візьмуть назад на батьківщину. Які це для вас? About Ukrainian festivals and holidays. Maybe you like something of our... Maybe you know something. Yeah, we know about Easter. Mm-hmm. Like it's coming in few days. I like that festival because there is lot of like celebration in the city, you know, and also at time of Christmas, mm-hmm. there is like a lot of buzz around the city. Nice days, we have a lot of snow, and also there are some small shops at center, mm-hmm. like we all like that. Ну, традиційні – це Різдво і Великдень. Вони люблять, каже, що в цей час у нас в місті завжди відбувалося дуже багато різних атракцій. Вони ходили, дивилися, їм відповідно подобається. We have for Easter time, we have such tradition like Holi, but обливаний понеділок, when people play with water. Насправді усім вже відомо, що Тернопільський медичний університет – це мультикультурний університет. Так? Дуже багато різноманітних культур присутньо, зокрема, власне, і студентів з різних країн. Цікавить мене момент, як українці реагують на святкування Холі, чи виявляють бажання бути дотичними до цього святкування, можливо, в ті роки, коли поки що ми не знали, що таке карантинні обмеження. Ну, я зараз кажу так, бо зараз у нас ми знімали відео, і в нас у відео є українські студенти, які з задоволенням. Вони тільки за. Ну, це ж класно. About Ukrainians, we have this year that some Ukrainian students also take part in our video, yes.
Це насправді дуже гарно. Я бачу, що в нас є на столі фарби, і я думаю, що ми сьогодні щось спробуємо поробити, пограти. Так, ми поважаємо свято, незважаючи на те, що воно походить не з українських просторів, але так чи інакше, це свято надзвичайно світле. І оскільки ви згадали про благословення, адже обсипання фарбою – це символ своєрідного благословення, то ми з Артуром сьогодні теж хочемо бути дотичними до цього святкування. Так, ви насправді цього чекали, зізнаємося. Чесно, ми хотіли, аби понеділок розпочався яскраво, натхненно. Тим паче, це свято зустрічання весни, а ми вже так скучили за тією справжньою весною. Але хочемо одразу дізнатися, як це робити правильно, як це розпочинати, що робити, бо от я дивлюсь на них, але я ж не знаю, не почну зразу просто по людям кидатися. About because Arthur and Ira want to play Holi with you now. Okay. Yes. And they don't know how to do. Right. Okay. You can teach them. Can we do it like here? Yes. So. Але може так, якось так бути не дуже будемо акуратні. Поетапно, як це правильно робити, зрештою, Янін? З чого варто розпочинати? Як правило, підходять з фарбою, кажуть до вас Happy Holi, наносять фарбу, ви так само берете, кажете Happy Holi, і так само можете їх обмазувати. Як... А наносити потрібно куди саме? Будь-куди? Тобто на обличчя? Куди на ви дозволите? Я особисто тільки дозволяю сюди, бо я завжди з камерою. І мені, коли на камеру попало на матрицю, після того я дуже рад. Тому я підставляю завжди голову, і вони вже всі знають. Так, друзі, я думаю, таким яскравим завершенням нашої розмови буде, власне, оце своєрідне благословення в прямому ефірі, дотичність до такого класного, як на мене, свята. І, мабуть, давайте розпочнуть наші гості, а ми долучимося, окей? Давайте, так. Maybe you can start, because... Yes. Yes. Зараз мені на лице одразу Holi, я буду казати Happy Holi. Давай, розпочинаємо. Can I do it for you? А, це так само? Happy Holi. Це все відбувається так доволі ніжно. Я думав, що це одразу так хоп, і ти одразу розкидаєшся Happy фарбою. У вас студія так не буде, але студія так не буде. Але все починається дуже чарно, а далі можна вже. А потім починається вже, що вже всі абсолютно в фарбі. Can I also do that? Yeah, you can. І я Ніна. Happy Holi. Happy Holi. Happy Holi. Yeah. Happy Holi for you too. Все, ми, друзі, яскраві, ми зробили все за правилами, я сподіваюся, Артур, наче веселка. Я сподіваюся, що все. Я ж знаю, зроблю отак, що вже і є. Ну, слухайте, справді, класне свято, долучайтеся до нього також, якщо можна, пам'ятайте, що всі ці фарби також є безпечними. І головне, пам'ятайте і про нашу безпеку, про інформаційну безпеку стосовно COVID-19 та стосовно святкування. Тому обов'язково сьогодні дбайте про неї. Друзі, ми продовжуємо прокидатися разом, сподіваємося, у вас хороший настрій з'явився завдяки нашій розмові. Не перемикайтеся, тому що попереду ще багато чого цікавого.